Вітаю вас, шановні друзі. Як завжди, ми з вами будемо сьогодні розмовляти про головне. І про людей, які пишуть особисту сторінку свого життя і, прокладаючи свою колію в житті, завжди залишаються людиною. І я радий, що до мене в гості прийшли саме такі люди. Зустрічайте. Гумористичний дует Володимира Данильця і Володимира Мойсеєнка, який більш відомий під назвою «Кролики». Дует створено в 1987 році режисером «Укрконцерту» Євгеном Перебийносом. Назва походить від мініатюри мінського автора Володимира Перцова. «Кролики» – це не тільки цінне хутро. Вітаю вас, шановні друзі. Вітаю вас. Давайте. Ой, Володимир, я до вас підійду. Так. Ну, жарти жартами в сторону. Що для вас являються цінності в людині? Які такі, як кажуть, риси. Слова, риси, справи, що для вас є основним? І діла, справи, і талант, і професіональність, і порядочність. И обязательности, отношение к друзьям, отношение к работе, отношение к жизни. А жизнь – это люди, я не знаю, вода, стол, стул. То есть… Страна. Страна, да. Город свой. Да. Вот это, так сказать, сюда много приходящих. Основные ценности. Меня цікавить, а над чем вы не шуткуете? Есть такие речи? На чем не можно, на чем не конечно, хочется. Конечно, есть. Мы никогда не смеялись над людскими пороками. Никогда. Мы никогда не смеялись над людьми с вадами, которые... Ну, да, но над физическими. Над физическими людьми никогда. То есть над больными людьми мы не смеялись никогда. Это запрещено, это табу. Нельзя над этим смеяться. Вообще над горем людским смеяться нельзя. Багато роботи є, щоб про них писати, шуткувати? Чи нема бажання про таких, яких зараз є політики? У нас много номеров, много и в работе, и в репертуаре. Но политика всюду, политика, честно, задолбала уже. А ведь Волинс-Неволинс, мы от нее зависим. Мы от нее зависим. И Волинс-Неволинс приходится нам делать и политические номера тоже. Но мы больше любим юмор. Мы любим, когда люди пришли, оторжались, отсмеялись, извините за оторжались, но действительно так. Отхохотались, забыли на 2 часа о том, что творят наши правители, наши депутаты с народом. Вот забылись, отсмеялись и еще потом вспоминают о нас, набрались здоровья. Хороший смех – это здоровье, действительно здоровье. Нам это самое главное. Это то, ради чего мы работаем. Это то, чему мы вообще посвятили жизнь. Чтобы немножко скрашивать вот это... плохое, что, извините, нам дает сейчас государство. Но, тем не менее, мы в стране живем, и все, что происходит в этой стране, нам не безразлично. И вот этих вот людей, которые считают, что они нами руководят, вот мы их высмеивали и высмеивать будем, потому что над вот этими пороками нужно смеяться, а, как известно, высмеянное зло перестает быть злом. Ну, керувати то можна. Вони ще роблять і кажуть, хто ми такі, що нам пити, що нам їсти. Вони теж це роблять. І це все вкупі, так як ми кажемо, мають право на наше життя. І це їм так здається, що вони мають право на наше життя, а нам своє робити. Да? Ми знаємо, ми дорослі люди, ми в цій країні живемо, в цій країні живуть наші дітки, онуки, і ми будемо робити те, що ми вважаємо за потрібне. По чим стопам ви пішли з батьків? Хтось був у вашій сім'ї, що ви так, знаєте, як наслідували? Ну, це до Володимира Віталійовича питання. Ну, во-первых, ну, мій отець був комуніст, причому чесний, порядочний, високопорядочний комуніст, який любив партію, любил страну, любил народ. Он был вообще уникальный человек.
даже сказать, такая маленькая, маленький рассказ, что ли. Его любили все животные, он был очень добрым человеком. Он мог идти по улице, увидел, допустим, там сыночка на дереве сидит, он мог взять, завжди у него было в кармане, або насіння, або зернятко якесь. Він на руку клав, підходив, і обов'язково синичка сідала, клювала зерно і летіла далі. Жодного разу, коли він заходив до когось в селі в гості, жодного разу собака ніколи не гавкала. Зразу підбігала, і він її гладив. І я скажу так, що батько був справедливою людиною і високопорядною. І мама теж, до речі, теж. І це вони нам дали. Мається на увазі твої акторські. А, акторські, вибачте, я не зрозумів. Ну, вся сім'я в мене актори. Батько всю самодіяльність вів в селі і навіть займав перші місця в області. От він вів і хор сільський, і вчителів хор, і шкільний хор. От. І я в цьому хорі приймав участь і співав. Потім я вже грав в самодіяльності, на барабанах співав, на гітарі грав теж, ну, в ансамблі в нашому сільському клубі грав. Це ж звідки і пішов номер взагалі індійське кіно. От, ну, це да, села. Да. Так, мама мене чудово співала. І сестра в мене співачка професійна. Співачка, якщо ти пам'ятаєш, був такий ансамбль, вокально-інструментальний ансамбль «Мрія». От вона співала в цьому ансамблі. Не шкодуєте ні про що? А я в сім'ї виродок. Я в сім'ї виродок. У мене ніхто абсолютно ніякого відношення до мистецтва не мав. Мама в мене історик, батько військовий льотчик, а потім працював на заводі релі і автоматики в Києві. Так що я оце циркач єдиний. Ти самородок. Ну, самовиродок. Не шкодуєте ні про що, що так от життя ні. Вклалося? Я задоволений своєю професією, я задоволений своїм життям. Якщо б почати життя спочатку, так би само його прожили. Абсолютно. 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 Хвилина в хвилину. Слава Богу, ми пройшли все. Ми і були і і робочими. Ми вигружали вагони, ми будували будинки. Ми все це пройшли. Ми знаємо всю роботу, всю. І батько мені колись сказав: сину, професію за плечами не носи. Ти повинен, як чоловік, ти повинен вміти багато чого робити. Я йому за це дуже вдячний. Але перепробувавши всі ці професії, я зрозумів, що в мене професія одна – це бути артистом. Але я не думав, що вона настільки важка. Ця професія. Це здається, що ах, вийшли, як мені кажуть, в село я приїжджаю. Володя, за що тобі гроші платять? Дурака поваляв 2 години і гроші такі заробляєш. Я один раз казав, питань немає. Давайте так, я зараз беру квиток вам. Там один такий дядько, ну він трошки старший за мене. Даю вам квиток, їдемо зі мною. У нас концерт зараз буде в Дніпропетровську. От ми з Володією не будемо виходити. Ви вийдіть 2 години. Відпрацюйте. Зробіть так, щоб у людей було обов'язково, був обов'язково хороший настрій. І я вам заплачу ці гроші. І ви зрозумієте. І він подумав, ні, я не поїду. Я кажу, так для чого ж ви таке кажете? Воно з сторони дійсно кажеться, легко. Так взяв гітарку, правда, відспівав, пішов, згуморили все. Ні, це великий труд. Це я дійсно скажу, великий вони труд. Так кажуть, тому що самі дурака валяють все життя і нічого не роблять і не вміють. А балакати можна про... Та ні, щось він таке розказує. Це дуже просто. Це дуже просто. Вийшов на сцену, дурака відваляв. А що ми, що ви? От, глядачі, глядачі повинні думати, що це просто. Тому що коли це на сцені відбувається тяжко і з якимись муками, то це вже не мистецтво. Любого професіонала взяти, який виступає на сцені, да? якщо це легко і з задоволенням, і в щастя йому, то глядач отримує
величезне задоволення. Так що, будь ласка, думайте, що це все дуже просто, і ми просто валяємо дурака. Да. Вообще, искусство, да? Искусство – це великий самообман, щоб ти знав. Любу справу треба робити, конечно, чесно. І тоді у нас була б абсолютно інакша ситуація в Україні. Якби людина, яка водить тролейбус, дійсно працювала для людей, якби той двірник, що прибирає сніг, або той комунальник, він його дійсно прибирав для того, щоб люди ходили нормально, не відпрацьовував свою галочку якусь, да, птичку. А він думав про те, що от зараз я йду по цьому тротуару, щоб люди по тротуару ходили спокійно і нормально. Ми б жили в другій країні. Кожен має займатися своїм ділом. То, на кого він учився, то має він і робити, а не жити за счет людей, обманывая їх. Поэтому ми маємо те, що маємо, к сожалению. Я згадав слова Висоцького, там багато чи є. Він казав, що так собаку з чоловіком зрівняє, да? Не зря говорять, що якщо собака навчиться говорити, чоловік потеряє останнього друга. Він говорить, не судіть ніколи з першого погляду о чоловіке, ну що для собаки, тому що дворняшка може оказатися настільки з душою і порядочною, чим чоловік приємної внешності, на самом деле являющийся скотиной последней. Ну так, да, є ж така фраза, чим більше я знаю людей, тим більше люблю лошадей. А є якісь у вас традиції сімейні? От коли ви збираєтесь разом, вся сім'я? Ну, ми часто зустрічаємося і по поводу, і без поводу. Вот. Ну, а така якась є, така важлива, сама, ну, така традиція? Ми зустрічаємося на Пасху, ми зустрічаємося на Новий год, ми зустрічаємося... Не, соврал, не на Новый год, мы после Нового года встречаемся. Вот, встречаемся на Рождество обязательно, вся семья приходит. И на Старый Новый год, на Пасху. Есть, конечно, на дни рождения, естественно. Вот это да. У нас в семье была наиголовніша наша бабуся Параска Андреевна, Царство Небесное. Она жила під Києвом, село Сополівка, Броварський район. І от вона така була найголовніша в нас сім'ї. Вона започаткувала дві такі традиції, що ми, де б ми, хто б не був, як би не склалася історія, але обов'язково на Різдво і на Пасху ми з'їжджаємося всі до неї. І там сестра моя жила в Чехії. Місця вистачає? А? Місця вистачає? Да, місця вистачає, звичайно. Так це ж свої. Всі свої. Де? Ми так в тісноті, да не в обіді. І коли бабусі не стало, зараз ми всі їздимо туди ж, тільки до моєї мами. Вона там живе, в селі Соболівка. І от ми на Вереб'ячому кутку, називається вона. І от ми всі, не було такого жодного разу, щоб хтось із нас, наші діти, всі знають цю традицію, ми їздимо обов'язково туди. Колись ви так думаєте, що там, ну, все це, десь поїхати з країни, десь не потрібно? Ні. Ні, не думаємо. Якби ми думали, як поїхати з цієї країни, ми б давно поїхали, бо нас запрошували і були в нас які завгодно пропозиції, і житло нам виділяли. І... Ні, ми вважаємо, що жити треба дома. Дома, хоч про нас і розказують, що ось до нас з Москви їдуть російський дует заробляти наші гроші. Ну, ми їдемо, ми на Україну їдемо з концертом. Куди? Володя з Відрадного, я з Солом'янки. Оце ми їдемо всі сюди на Україну. І тут наші діти живуть, і я весь час своїм дітям кажу, що... І живуть, і народилися. І народилися тут, і живуть вони тут, і працюють вони тут, і молодший навчається тут. І ми завжди говоримо про те, що жити треба в своїй країні і щось намагатися в цій країні зробити. А заради чого? Заради кого ви живете? Заради своєї сім'ї, дітей, онуків. Звичайно. Заради свого народу ми тут живемо, тому що ми любимо, заради своєї землі, тому що ми любимо нашу землю, ми любимо нашу країну. І те, що зараз відбувається, воно ж не завжди таке буде. Колись воно ж закінчиться, обов'язково закінчиться. І ми дочекаємося цього.
Ну, і да. Самі будемо приймати участь, щоб якомога швидше це все закінчили. Чи може так разом щось сказати? Якийсь жарт, якусь пісню, якийсь вірш, якийсь монолог є у вас такий? У вас багато є. А що можна так на скору руку? На скору так, руку. Так, знаєш, як завжди чарівний каже так. Щось є таке? Коли кажуть, розкажіть анекдот, да. Одразу хоп, да, і одні з матом виходять. Знаєш, нормальних анекдотів немає. Ну я кажу, як є, вибач. Я думаю... У нас є слово пі. Ні, воно ну, все. Ми воно... Якщо я кажу, да. Які пі буде. Можна все. Можна все. У нас... Ми можемо спробувати фрагментики з ярмарку нашого. Ну, це ну, всі чули, звичайно, але це щось ну, таке, так. Що... До речі, воно і сьогодні актуальне. Номер, який ми зараз... Фрагмент, який ми зараз покажемо. Цей номер ми зробили в 1992 році, здається. Навіть першому році. І він до цього часу актуальний. У нас багато... Ювілейний, як кажуть, як незалежність так. І все. Ну, от... А Майдан... Заливається людсько, коров'яче, овече, волячо, поросяче, свиняче, собаче, куряче, гусяче, кобиляче, коняче, куряче, качаче, гімбіко, циганячою масою. І все це дихає, курить, говорить, кричить, лається, мукає, мекає, ржеє, гікає, ремигає, квікає, хреститься, борється, куткудахає, смалить одного по руках, грає на гармонію, на скрипку, на бубен, кричить, є піквас, крутиться на карусель, галасує, плітесіння, шкварчить, сопе, тягне за рукав, ледве тримається на ногах і просто лежить під возом і меланхолічно палить люльку. На возах. Вовна, миски та горшки, смужки, чоботи і хміль, коси, шкіри, чавуни, дьоготь, прядиво, хустки, дранки, килими, гребінки, діжки, роги, полотно, і сорочки, і спідниці, воск, щетина, скло, рядно, сіль, вістки і молотки, пряжі, срібної мотки, лопата, решета, ночовки, сокири, глечики, вірьовки, шапки, козацькі каплухи, обідня, дища, лапті, кухлі, ябки, баєві і стрічки, мило, очіпки і свічки, воретена, шпонь, оброчки, колеса, люшні та замочки, плахти, свити, шушуни, ложки, мишки, тютюни. Шпильки, голки, гаплики, сери, гребні, рушники. А ось тут стоїть гірка, а до неї матір Божа. Оселець, пиво, кваш, черба, шпундра і маляс, вергуни, куріш, зустянка, таратута, мед, кирянка, саламати, пампушки, хвости, свинячі галушки. Тут потарці ковбаси, деревни і завиванці, карасі, спитань, сало, цукор, начить і стоги. Отакі соби та щуки, що не витягнеш руки. Горохляники і хвиї, тарання, раки і були. Тут гречаники, застоги, маслюки, столоні, марині хлянки, осетина, кам'ян, дичина, саволина. А які тут пироги? З сиром, маком, бузиною, хами, печеницями, линами, м'ясом, вишнями, яйцем, поруч, френики, цукерки, карамельки, одинці. Та що там казати? Все, що плаває, літає, ходить, повзає, стрибає, смокче, сьорбає, ковтає, п'є горілку, в пику б'є. Все на ярмарку тут є. Все тут є і все вража. Все, чого душа бажа. І кому це все заважало? Цінувати треба. Розуміти треба один одного, хай так люди і роблять в своєму житті, забрати з себе таку якусь зраду, якусь погану ауру таку. Люди, та треба відноситись люди, до людей по-людськи просто. Люди повинні жити і бути щасливими. Абсолютно. А хтось їм, хто не може цього, хтось їм завжди якось заважає. Сказала Вовина бабушка, добро положиш, добро получиш. От робіть добро. Це... Робіть добро і будете отримувати добро. А якщо не люблять, то яке ж добро може? Із злості добра не вийде ніколи. І злість породжує злість. Тому люди добрі. Треба відноситися один до одного з душою. А пам'ятаєте цей фільм шикарний «Будуть одні старіки», да? Леоніда Быкова, де кузнечик говорить, все з'їдає тільки любов, ненависть розрушає. Все. Як вам взагалі, може в двох словах, може в одному слові, от прийшли всі, і влада у нас така, яка є творчою елітою, може так, України. От зараз вона керує, зараз вона все робить для людей, все за правду, все так зрозуміло всім. Ви, сім'я, є якісь такі, разом переживаєте, чи... Влада не є творчою елітою, влада є
разрушительной элитой, к сожалению, на данный час. Ну, вони ж теж творчі люди. Як? Творчі люди кажуть, що вони завжди душею, совістю, порядні. Творчі люди автоматы выдумывают, ядерные бомбы выдумывают, я не знаю, пистолеты, пулеметы. Это тоже творческие люди. Вот. Но пока что то, что выдумывает с нами наша власть, к сожалению, это горе для народа. Схемы тоже горе. Творческие люди выдумывают. Там же, тоже творческие люди. Творчество своего рода. Вот это, наверное, и пугает. Вот это, наверное, есть наша беда, что пришли творческие люди. Которые ничего не понимают. Только что... А должны руководить денежек. Профессионалы. Да? Потому что работать в Верховном Совете, в Верховной Раде, должны профессиональные люди. Да? Для того, чтобы принять бюджет, нужно... Причем высококвалифицированные как минимум его прочитать и как минимум понимать, что там написано. Да, вот давайте из вот этой вот всей нашей когорты теперешних 450 человек, сколько человек понимает в том, что написано в этой книге, которая называется «Бюджет». За що ви, ребята, голосуєте? Я дивуюся тим, що всі знають про це, да? І всі так же само знову все вибирають. Подожди. Чому воно так все виходить? Ну, обман. Вони обманули народ. Вони ж розказували, що ребята... Так вже так 30 років проходить. Ну, знаєш, було і краще. Ми пам'ятаємо всі. Обман є, межа якоїсь є. Ну, як зараз, знаєш, от уже время прийшло то, що обманюють, не стесняясь. Просто обманывают, не стесняясь. А люди, они же все-таки, у нас большинство людей из Советского Союза, они привыкли, что партия сказала, так воно и будет. По телевизору только правду кажут. А как оказалось, уже все давным-давно поменялось. По телевидению врут. Партия обманывает правящие. И, к сожалению, имеем то, что имеем. И законы сделаны так, что никак нельзя сместить тех, от кого народ стонет. Никак нельзя. Поэтому, извините, если бы еще люди наши понимали, что нужно по делам судить, а когда человек в своей жизни ничего не сделал и рассказал о красивой жизни, и о, вперед, да вы ж возьмите, хотя бы почитайте, кто он, что он, откуда, что он сделал, вообще понимает ли этот человек в экономике и так далее, и так далее, и так далее. Тогда было бы как-то по-другому. А мы верим словам, мы верим сказкам. Вот мы сказки поверили, є и віра, вот и получаете. Надія, и людина с этим живе, йде вперед. Вот дурень думкою богатей. Вот мы думаем, ах, прийде якийсь царь новый, президент, и зробить нам добре. Пока что хуже и хуже. Надо под другие какие-то уже делать выводы, и по-другому нужно подходить ко всему этому. Як людям сказати, щоб вони якось мали в собі силу і віру таку сильну, щоб воно якось так приломилося, щоб вони, ну, від них мало що залежить, хоча всі кажуть, що раді президент народу, всі конституції народна, всі закони для народу, а якось воно все таке, оця от брехня якось десь вона так глибоко зарита, що... І немає тих людей, які б її взяли, підняли. Ти знаєш, так творчі ж прийшли, да, розумієш? Прийшли творчі, да. Вони от так її за от цю брехню. Ну, звичайно ж, все для народу. От, а це ж найголовніша фраза, що ми все робимо для народу. Конституція-то у нас дійсно виписана для народу. Ну, вони такі талантливі і творчі, що вони цю... Конституцію обходять, як тільки хочуть. І отак черкають, рвуть її на частини. І все. А ми нічого з вами зробити не можемо. Ви любите Висоцького взагалі? Звісно. Я знаю, що ви любите, співаєте, і голоси у вас такі, що треба ще якомусь повчитися, хто на сцену. Це у нас Владимир Олександрович по вокалу. Він у нас шаляпі надихає. Такий бас просто штоколов. Пацан. Тембр, да. Голос тембр у нього. Є. Так, Володимир, не надо. Ну, а зараз я хочу заспівати пісню Володимира Висоцького «А люди все раптали і раптали». О, актуально. Для вас. Да. Поїхали. А люди
все роптали и роптали. А люди справедливости хотят. Мы в очереди первыми стояли, а те, кто сзади нас уже едят. Им объяснили, чтобы не ругаться. Мы просим вас, уйдите, дорогие. Те, кто едят, ведь это иностранцы. А вы, прошу прощения, кто такие? А люди все кричали и кричали. А люди справедливости хотят. Но как же так, мы в очереди первыми стояли, а те, кто сзади нас уже едят. Но снова объяснил администратор: я вас прошу, уйдите, дорогие. Те, кто едят, ведь это ж делегаты. А вы, прошу прощения, кто такие? А люди все кричали и кричали. Наверное, справедливости хотят. Но как же так, ведь мы еще, ну как же так, а ну еще. А те, кто сзади нас уже едят. У вас був ролик про санаторій Карпати, да? Да. Такий. І цікаво якось. Цікаво. Для чого це і про... Ну, во-первых, ми давно знаємо, знакомі і дружні з хазяїном санаторій Карпати, Грицаком Львом Ярославовичем. Это професіонал з большой букви. Это человек, людина з великої букви, который хочет делать для людей добро. И делает. Делает. И сколько вообще в своей жизни этот человек создал и еще создаст. И детей своих приучил. И дети работают. И дети создают. Все для людей. Ну, а по поводу ролика продолжай. Ну, и так получилось, что тяжелая ситуация с карантином. И мы созвонились, и Лев Ярославович сказал: ребята, а вот такая вот просьба. Мы, конечно, мы абсолютно... О чем бы и ни, да? Да, конечно, абсолютно бесплатно, потому что мы, во-первых, мы любим этот потрясающий город Трускавец. Да. Во-вторых, мы любим этот совершенно потрясающий санаторий Карпаты. Мы там отдыхаем на протяжении больше, чем до 20 лет. Да? Вот. И детки наши-то там выросли. И с Львом Ярославовичем мы дружим и очень близко, и семьями много лет. И невероятно уважаем этого человека. Поэтому с огромным удовольствием вот все, что мы сделали для него и для санатория Карпаты, и что нужно будет, сделаем тоже с огромным удовольствием. Бесплатно. Не все за деньги продается. Не продается отношения. И дружба. Дружба, любовь, уважение. Вот это ни за какие деньги нельзя купить. Поэтому это надо подтверждать делами. Що ви хочете побажати нашим глядачам, людям? В нашій країні ми хочемо пожелати, щоб вона як можна швидше поправилась, виздоровила. Виздоровила від цих невзгод, від цього правительства, від цього відношення правительства до народу. Хочеться тепла, хочеться любви, хочеться благополуччя, хочеться щастя, хочеться радості. Хочется есть нормальную пищу, хочется общаться с нормальными людьми и не задумываться над тем, на каком языке он со мной разговаривает, на русском или на украинском. Хочется судить не по языку, а по делам по его. Дякую щиро, Володимир. Я абсолютно поддерживаю и хочу всех попросить, давайте всем назло доживем все-таки до того времени, когда мы будем улыбаться друг другу на улице. Я хочу сказати, ми з вами не прощаємось, ми, я кажу вам, до побачення, тому що на авторській програмі «Своя колія» ми говоримо про головне, про цінності людські. І я хочу сказати, що наші гості, мої гості, завжди кажуть свої слова, які написані історією власноруч. І де правда має свою силу, честь,
люди мають своє слово, гідне слово. Я б хотів би, щоб воно завжди так і було. Я дякую своїм гостям. До нових зустрічей. До побачення. Дякую щиро.